Давай тогда джусі з'їм. Джусі плюс 17 метрів. Як це джусі відкрити, блін? Тому що якось по-китайськи запаковано. Заупаковано. Ставляти під відео, блін, їм цукерку, ні? Просто там є приблизно лише на 4% та на YouTube не дуже думаю викладати. Ми сам поставили 80, от тоді вже стоїть. Саме не думав, що я лучше на районі в ГД. По мінімуму. Я на дропі. Логічно. Я ще буду продати якийсь медіум, я мене думаю. Та й щось імпакт. Слава, я на дропі. Восемьдесят! Слава, 80! Слава, шо? Я почти... Слава, я цукерку почти не проглотнув цілу.